Вот таких гусей я изготавливаю для своих клиентов, для нашей Украины. Таких бойових гусиків створює переселенка з Харкова Олена Байрак. Виготовленням іграшок з фоаміраном майстриня займається вже понад 10 років. Жінка разом з родиною евакуювалася у Кропивницький на початку березня. Нині згадує події 24 лютого. Коли ми були в Харкові, слышали вдома взриви, як і вся Україна. Дом дрожав. Окна дрожали, було дуже страшно. 10 днів родина перебувала у салоні, який знаходився у напівпідвальному приміщенні. Коли ставало тихо, було ще страшніше, говорить Олена. 1 марта, коли попала ракета в обладміністрацію, це там, ну, десь 800 метрів від того дому, де ми знаходились в підвалі. Син спав на полу в цей момент, він аж підлетів. Ну, і тоді було прийнято рішення, що... Наверное, нужно уезжать. Переїхати байраки вирішили у Кропивницький до друзів. Тут жінка знову почала займатися улюбленою справою. Говорить, виготовлення іграшок заспокоює її у найскладніші моменти. 1 апреля я пошила першого гусика, показала його, подружка показала далі і почались закази. Іграшки майстриня виготовляє на продаж та під замовлення, коли клієнти можуть обрати атрибутику для бойових гусаків. Найчастіше їх купують як талісман для родичів, які захищають Україну. Вони відрізняються тим, що у них в крилишки. І кожен, ну не кожен, але більшість подій, які у нас відбувалися, банка огурців, історія про жінку, яка збила дрон банки огурцями, от він з'явився, потім російський воєнний корабль. З противокорабельною міною. Ціни на всі іграшки однакові – 200 гривень. Частину виручених від продажу коштів Олена передає на підтримку ЗСУ. Придбати бойових гусаків можна у магазині «Пробайк», що знаходиться у Кропивницькому. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.